Як ми почули із засобів масової інформації, завтра, 23 червня, в Києві буде так званий гей-парад. Як ставиться до церкви до цього гей-параду? Негативно. Чому негативно ставиться церква до цього гей-параду? Тому що це є порушенням божественного закону. Бог, створивши Адама і Єву, сказав: «Ростіть і розмножуйтесь». Адаму і Єві сказав: «Ростіть і розмножуйтесь». І Господь Ісус Христос сказав, що Бог з'єднав, людина не повинна роз'єднувати. Тобто церква стоїть міцно на божественні істині. Істина – це те, що відкрив Бог. А що придумала людина, це може бути правдою, а може бути і неправдою. Так ось оці гей-паради, тобто узаконення одностатевих шлюбів, є порушенням божественних законів. І не виникає питання, кого ми повинні слухати? Бога, який каже: не робіть цього. Чи владу людей, які кажуть: робіть, бо ви свобідні. Так, ви свобідні. Це дійсно свободу вам дав Бог. І Адам теж свобідно міг з'їсти плід забороненого дерева. Міг, а Бог заборонив йому їсти. Він порушив заповідь Божу. І ми знаємо наслідок цього. Гріх війшов в людську природу, і людина померла. Оце є наслідком неправильного користування свободою. Свобода дана всім людям. Але свобідно треба обирати добро. А якщо ми свобідно обираємо зло, а одностатеві шлюби – це є зло, то ми несемо відповідальність перед Богом. Тому обирайте. Обирайте або добро, або зло. Але знайте, що якщо ви оберете зло, тобто одностатеві шлюби, будете мати відповідальність перед Богом. Бог не тільки існує, а Бог діє. Він дає нам свободу. Можете обирати, як і Адаму. Можеш з'їсти, послухай діявола. Можеш послухати, але знай, що якщо ти послухаєш діявола, то будеш, помреш. І будеш мати гріх в своїй природі. І тому ви, дорогі браття і сестри, ви свобідні. Обирайте. Або сімейні цінності, які благословляє Бог. Або обирайте одностатеві шлюби. Але знайте, що за ці одностатеві шлюби ви будете покарані Богом. Не просто в цьому земному житті. І в земному житті будете покарані. Але покарані будете вічно. Вічно будете страждати за те, що обираєте не те, що заповідав Бог. Бог заповідав Адаму і Єві: ростіть і розмножуйте. Ось ми повинні розмножуватися тим законом, який установив Бог. А те, що гріховна людина придумала, з якою владою вона не користувалась, вона не може перевищити влади Бога. Тому з нами Бог,
і з нами буде перемога. Тому що ми ці гріховні звички ніколи не приймемо до смерті.